У Греції затримали одного з організаторів перевезення нелегалів, зокрема українців. Начебто він транспортував людей із Туреччини, Греції, Італії та України. Як стало відомо, за останні два роки чоловік завербував щонайменше 12 українців. Додам ще трьох наших співвітчизників, із яких двоє одесити затримали грецькі правоохоронці під час перевезення 57 мігрантів. За статистикою, зараз у тюрмах Греції загалом перебуває близько 170 українців. Ще приблизно сотня в Італії. Эта яхта была задержана у берегов Греции. В данный момент наши сограждане находятся в тюрьме. Одному из организаторов, который являлся и куратором этого преступления, удалось сбежать, но он был задержан в аэропорту в Афинах. И мы считаем, что это, в принципе, положительный сигнал.